на 26-й Соліс, на Перегіщину, село Квасово. Трактор на 24 кінські сили, з мотором Mitsubishi, двохрічна гарантія. Доставка додому безкоштовна. У пачки Соліси по нашим відео продаються. Хто би що не казав, якість має значення, та трактор не дешевий, але якісний і надійний. Трьохциліндровий дизельний мотор Mitsubishi, паливна апаратура Bosch, форсунки Bosch, насос топлений Bosch. Коробка передач трьохшвидкісна, три понижені, три повишені, вал відбору потужності двохшвидкісний 540 тисяч. Два гідроконектори, які окремо стоять від речага на навісне обладнання. Блокіровка задніх коліс, гідропідсилювач, навіска піднімає 600 кг. Багато у нас задають коментарів, що трактор дуже вузький. Проблему завод вирішив, нам відправили проставки на колеса і перед-назад. Хто бажає, може замовити. Вартість даного трактора на сьогоднішній день 8300 доларів. Також попереджаємо про подорожчання. Якщо ви звернули увагу, то китайські трактори вже подорожчали і досить непогано. І також очікується подорожчання тракторів Соліс. То чекаємо на нашому майданчику в місті Мукачеві, вулиця Берегівська, Бічна, компанія Мініагро.